Олег Ляшко, Радикальна партія. Вказаним законопроектом, шановні громадяни України, пропонується позбавити обласні ради повноважень призначати вибори місцевих рад і передати ці повноваження до Центральної виборчої комісії. Але, шановні колеги, я вас питаю, а хто у нас сьогодні Центральна виборча комісія? Підрахую, Хендовський, який мав ще минулого року бути відправленим у відставку разом з усім складом Центральної виборчої комісії. Ви, пане голово, всій країні говорите про децентралізацію, а на ділі протягуєте закони, які позбавляють обласні ради їхніх повноважень. Тому опозиційна фракція Радикальної партії вимагає від президента виконати конституційні повноваження і внести до парламенту подання на нових членів Центральної виборчої комісії. Адже повноваження нинішнього складу ЦВК завершились у червні минулого року, і вони не мають права їх здійснювати.